Епілепсія вважається одним із найпоширеніших хронічних неврологічних захворювань людини. Це хронічний розлад мозкової діяльності, для якого характерні напади, які повторюються у вигляді короткочасних мимовільних судом, які можуть призвести до травмування. Ці пацієнти, які страждають епілепсією, повинні все життя приймати протисудомні препарати. Якщо препарати підібрані правильно і форма епілепсії така, яка піддається медикаментозному лікуванню, то близько 80% пацієнтів одужують. Це одужання специфічне, воно потребує постійного прийому цих медикаментів. Тобто все життя людина приймає протисудомні препарати. Втім, за словами лікаря, 20% людей, які мають епілепсію, є нечутливими до препаратів, тобто ліки на них не діють. Це може інвалідизувати хворого, і саме в таких випадках потрібне хірургічне лікування. Таке днями провели в Ужгородському медичному центрі «Діамет». Ми намагаємося ідентифікувати ту частину мозку, яка відповідає за напад, тобто визначити, звідки в мозку починається цей напад. І якщо можливо, під час операції видаляємо цю частинку мозку. Це забезпечує абсолютно інший рівень контролю над нападами в більшості випадків. І інколи, ми до цього, звичайно, прагнемо, це позбавляє нападів повністю. Тобто людина після операції залишається без нападів. Юрій Чомоляк каже, на сьогоднішній день мають найсучасніше обладнання, що дає змогу успішно здійснити операцію із позитивними наслідками для пацієнта. Ми можемо на сьогоднішній день визначати вогнище, яке відповідає за епілепсію того чи іншого пацієнта, користуючись трьома-чотирма основними методами. Серед них високотеслове МРТ, відео-ЕЕГ-моніторинг, а також протонно-емісійна томографія, позитронно-емісійна томографія, ПЕТ. І на сьогоднішній день ми маємо можливість в Україні використовувати всі ці методи. Це дуже важливо, бо без цих методів хірургія епілепсії неможлива. Сама операція триває кілька годин. Під час неї лікарі уважно стежать за станом пацієнта та роблять усе можливе, щоб вона пройшла успішно. Операція пройшла успішно, вся операційна бригада задоволена результатом, а саме головне, що задоволена результатом пацієнтка. Після операційному періоді в неї немає жодного нападу епілептичного, який в неї спостерігалося протягом більше як 10 років.